Перша причина – це суб'єкт господарювання, на балансі якого перебувають ліфти, об'єкти підвищеної небезпеки. Відповідно статті 21 закону України про охорону праці не отримав дозвіл на експлуатацію вищезазначених ліфтів. Друга причина – не проведений позачерговий технічний огляд в разі закінчення граничного терміну експлуатації ліфтів. Такий огляд має проводити, відповідно правил будово-безпечної експлуатації, уповноважена організація. В місті Хмельницькому і Хмельницькій області такою організацією є державне підприємство «Подільський експертно-технічний центр».